черепахи і навіть гадюки ламають у попуті лапи і хвіст. Якщо прийде біда, візьміть себе в руки, на виручку прийде спеціаліст. Ветеринари, домашні тварини нам лікують рани, не алкоголіки, не наркомани, справжні інваліди. У тварини здоров'я глюче, не місце істериці і матюкам. Зроблять гадюці дихання штучне і клизму поставлять твоїм хом'ячкам. Ветеринари, домашнім тваринам лікують рани, не алкоголіки, не наркомани, справжні айболіти! Наркомани,